Дуже гарна м'яка іграшка-гусениця зі спокійною музикою, звуками серцебиття природи. Зараз стоїть режим включення. На 15 секунд. Іграшка в хорошому стані. Тут є режими. Включити. Режим перший – це коли натискати на 15 секунд грає, виключити, є на час на 15, 30, 45. Це при дотику. Зараз попробуємо. Це при обніманні, коли дитина обнімає при дотику, грає і світиться. Потрібні сильні батарейки нові і розібратися в режимах. Іграшка гарна.